Школа. Біжать роки, немає спину, і час минає, наче мить. Знайшла я стежечку єдину, моє життя по ній біжить. Я йду по ній, не шкодую, себе я школі віддала. Шкільний дзвінок я серцем чую, і через терни я пройшла. Пережила всього багато, та школа – це зоря моя. Заходжу в клас, і знову свято. Знов молода й щаслива я. Навколо мене милі діти. Враз починають щебетать. Ну як тут серцю не радіти? Ну як від щастя не співать?